Ми продовжуємо файний ранок. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. 29 травня відзначаємо Всесвітній день здорового травлення. І актуальним на сьогодні досі залишається питання здорового меню пікніка. І як не перетворити відпочинок на похід до гастроентеролога з харчовим отруєнням, з'ясуємо просто зараз. І у нас у гостях той самий гастроентеролог Ірина Боровик. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і насамперед хочеться з'ясувати, от ми збираємося на пікнік, і в чому краще перевозити чи то переносити їжу, в чому краще її тримати, щоб вона залишалася свіжою, ну і звісно під час пікніку нам не зашкодила. Є зараз такий аналог, як для пікніків, це холодильники такі переносні, тобто чи це є хороша альтернатива, чи можливо щось інше? Так, ви знаєте, взагалі хочу розпочати з того, що насправді здорове харчування є однією з основних складових нашого доброго самопочуття і якості нашого життя. І чому нам треба воно постійно і взимку, і влітку. І влітку, так. Ми ж завжди харчуємося, не тільки влітку. Так, плюс харчування – це велика частина нашого життя, я говорю, як підґрунтя здоров'я. І тому в будь-який період потрібно слідкувати за тим, що ми споживаємо. І влітку є свої особливості. Власне, справді, з наступанням теплої пори, на кінець-то ми вже можемо це сказати, дуже багато хто з нас вирішив провести час на природі. І харчування на природі теж потребує якогось попереднього аналізу і підготовки. Так. Тому що, в першу чергу, на природі у нас немає таких достатніх гігієнічних умов. І як би не було, обов'язково потрібно запастися достатньою кількістю води. В першу чергу, це для пиття, тому що на природі завжди більше споживається рідини, а з іншого боку, для приготування тих страв, які ви плануєте. І якраз зараз перейдемо до того, що ви говорите, як же ж їх привести до того місця, де ми будемо святкувати. Холодильники на сьогоднішній день – це є дуже хорошою справою. І оці переносні холодильники, вони недовгий час тримають холод, але хоча б той період, що поки їм відведений, так, це дуже добра справа. Зараз собі десь так люди думають, о, так якщо це не дієво, переносні холодильники, в мене довга переноска вдома є, і можна з переноскою звичайний холодильник перенести, то є дієво. Я знаю, кульочки є такі холодильники, їх можна придбати всього там за 50 гривень в якомусь супермаркеті. Їх вони тримають холод. Так, вони тримають холод, вони таку мають властивість. Так, це дуже хороше, супермаркети це продумують для не заморожених, а для охолоджених продуктів, щоб вони не псувалися і зберігали свої корисні властивості. Далі, коли ми продумуємо, це обов'язково потрібно передбачити, що ми з собою візьмемо. І в першу чергу це мають бути якісні продукти. Тому що ви цілий день ми проводимо на природі, спека і зайва волога сприяють розвитку хвороботворних бактерій. І через те обов'язково продумати, що ми маємо взяти. Не потрібно з собою брати на такі заходи такі продукти вже приготовані, які містять велику кількість різних інгредієнтів. От м'ясний салат, особливо салати з майонезу, це взагалі якраз та основа, де розвиваються бактерії. Але ви нам, певно, рекомендуєте найоптимальніший варіант уже приготувати на місці, так, а не вести з собою. Ви знаєте, взагалі ідеально їхати не голодним на такий пікнік. Поїсти вдома. Поїсти вдома і взяти для перекусу, особливо, якщо ви їдете з дітьми, не секрет, що тільки ви доїхали до місця перебування, зразу всі хочуть щось з'їсти. Тому не брати м'ясні паштети чи страви з великої кількості інгредієнтів, брати прості речі. Не брати ковбаси і консерви, тому що ковбаси також це то середовище, в яких дуже швидко під впливом тепла і вологи будуть розвиватися бактерії. Проста, може бути запечений шматок м'яса, добре його помістити у фольгу або в пергаментний папір. І той самий холодильник. Це може бути сир твердий, нарізка. Крім того, це брати печиво, але не солодощі з кремами такі от, а сухе печиво. Марія.
Так. Типу вівсяне. Галетне, вівсяне також. Кожен задав про своє улюблене. Так. Ось, можна також взяти овочі і фрукти, але їх обов'язково вдома добре помити і подивитися, чи вони якісні і чи на них немає ознак псування. Ще велике значення має при підготовці чітко розділити ті страви, яка вже готова, від тої страви, яку ви збираєтесь готувати. І навіть так, якщо ви там маєте справу з тим шашликом, ще не приготованим м'ясом, то обов'язково миття рук, і щоб він був окремо, і дощечка окрема, і ніж окремий для цього. Стосовно саме сервірування, який посуд краще собою взяти, чи пластиковий він буде окей, чи краще з дому взяти тарілки, такі вже скляні? Ну, тут, розумієте, є дуже багато різних поглядів на це. З одного боку, пластиковий посуд – це дуже зручно, надзвичайно зручно. Ті компанії, які займаються виробленням пластикового посуду, мають усі сертифікати. Якщо ви його правильно використовуєте не для гарячих продуктів, то вони можуть мати місце до використання. Але з іншого боку, ми дбаємо і за екологію. Так, і знаєте, пластиковий посуд переробляється дуже тривало. Далі, знову ж таки, можливо, це буде гарячий продукт, і теж не завжди це добре, чи це якийсь продукт. Так. І в зв'язку з цим краще використовувати, ну, з одного домашній боку, посуд. Як ви кажете, домашній посуд, але це доволі складно, особливо так, жінкам в підготовці це все переносити. Є дуже багато паперового посуду, який тут же ви можете використати і після цього утилізувати. Це і зручно, і безпечно. Пані Ірино, чи часто до вас звертаються після ось таких подібних застіль на природі? І з якими проблемами? Через що? Або через які продукти найчастіше звертаються з харчовим отруєнням? Ну, ви знаєте, взагалі влітку 15% кажуть всіх якраз звернень, де з приводу харчових отруєнь. І треба на це зважати. Ну, ви знаєте, найчастіше це порушення гігієни і несвіжі продукти. Не тої якості, яка має бути. Тому, знову ж таки, при підготовці дивитися, чи цей продукт має термін придатності такий, як має бути. Знову ж таки, свіжість того самого м'яса, найкраще, кажуть, потрібно перевіряти на запах. От, навіть вигляд може бути доволі таки нас вводити в оману. Далі, особиста гігієна. Якщо ви відвідували туалет, якщо мали контакт з грошима, громадський транспорт, обов'язкове миття рук. І, крім того, ще й використання миття всіх тих продуктів, які ви споживаєте. Ще великою проблемою в цей період є те, що немає овочів, фруктів ще тільки відкритого ґрунту, а тільки парникові. І якраз парникові, особливо зелень і деякі овочі, можуть містити велику кількість нітратів. І також вони можуть стати в цей період причиною отруєнь. Тут обов'язково добре миття і навіть деколи вимочування. І небезпеку становить якраз салат і зелень. Зелень дивитись, щоб свіжа була і щоб була хорошої якісної кольору такого, щоб не жовтувата була. Бо якраз оця жовтизна говорить про те, що не вистачало сонця цій зелені і може бути більше накопичення нітратів. Пані Ірино, найголовніша страва на пікніку – це шашлик. Можливо, є якісь поради стосовно того, як його приготувати правильно, аби він був здоровим. І мені ще цікаво, яким чином маринувати, чи заздалегідь маринувати, чи вже той самий день. Ну, ви знаєте, цих запитань є дуже багато, але і відповідей є теж дуже велика кількість, тому що в кожній сім'ї, в кожної людини є свої вподобання. Звичайно, краще, щоб цей шашлик був з не доволі жирного м'яса. Тому, власне, самі дієтологи навіть рекомендують, щоб це була кролик, курятина, риба, навіть швидше. Але якщо ви є прихильником м'яса, то також це може мати місце. Тим більше, що м'ясо, приготовлене на тліючих вуглях, воно більш корисне, навіть те, яке ви приготували на сковорідці вдома. Так, тому що тут немає зайвої олії, а якраз коли йде
стикування жиру з вогнем утворюються оці канцерогени. І через це шашлик є доволі непоганою стравою, але які треба дотримуватися яких умов? Ну, в першу чергу, рекомендують його їсти не частіше, ніж два рази на місяць. Раз в два тижні. Далі готувати з якісних продуктів і ні в якому разі не відкритий вогонь. Відкритий вогонь не повинен бути. Має бути повністю якраз таке тліюче вугілля. От так. Далі, менша кількість жиру. Тому що якраз от жир і сприяє розвитку цих канцерогенів. Далі, які позитиви? Позитиви м'яса в нас в тому, що ми отримуємо достатньо хорошого білка, який нам потрібно, плюс ті незамінимі амінокислоти, які ми отримуємо тільки з продуктів тваринного походження. Далі, це залізо, яке нам також потрібно і найкраще засвоюється воно з м'ясних продуктів. І тому вживання шашлику на сьогодні є доволі таким корисним, і можемо його рекомендувати, просто знову ж таки витримати частоту. І ще є така рекомендація, от різні спеціалісти дають різні рекомендації щодо того, скільки м'яса споживати за тиждень, от скільки. І знаєте, з одного боку, там одні спеціалісти можуть казати більшу кількість, другі меншу. Середня частинка – це 500 грам на тиждень. Тому виходить так, що от якраз під час того пікніку це має бути там 180 до 200 грамів, не більше. Корисні поради, саме після таких порад ви не будете переживати, тому я наївся, дуже важкий шашлик, не можу більше їсти. А от з чим краще ще поєднувати? З якими продуктами шашлик краще поєднувати? Шашлик ідеально поєднувати з овочами. Чим це добре? Тому що якраз оце залізо, яке міститься в м'ясі, засвоюється при присутності вітаміну С, якраз оцеї аскорбінової кислоти, який є в овочах. Ідеально свіжими овочами, які містять достатньо клітковини, зеленню, чудово. Ви можете приготувати і овочі-гриль. Ну, це вже буде не так корисно, але буде надзвичайно смачно. Може бути картопля. Картопля також, це як традиційна наша страва, це дуже смачно, але вже більш калорійніше. Ось, хліб, якщо берете, то беріть не білий, а такий житній, а ще ліпше з висівками, з зернятками, і якраз він буде також корисним. Знаєте, от так ви говорите, у мене так бурчить тут, так хочу шашлику, але саме, ну, це дуже круто, от ми знаємо, як з чим поєднувати, скільки його треба їсти, щоб не було цієї важкості в нас. Це дуже важливо знати. Пані Ірино, дуже дякуємо вам за те, що завітали до нас, поділилися порадами стосовно хорошого, здорового меню на пікнік, на природі. Я нагадую нашим телеглядачам, що у нас у гостях була Ірина Боровик, гастроентеролог. Бажаємо вам гарного дня і смачних шашликів. Друзі, ми продовжуємо далі і пропонуємо вашій увазі афішу, куди найближчим часом можна завітати.